У столиці тривають останні приготування до турніру зі змішаних єдиноборств «Fight Kings». Це перший турнір в Україні під егідою Федерації ММА. Учасники змагань сьогодні пройшли контрольне зважування та дізналися імена суперників. Як пройшло жеребкування та чи задоволені ним бійці, знає Богдан Вербицький. У кожного з них свої методи підготовки до поєдинків, і змагатимуться вони у різних вагових категоріях. 63 кілограми 600 грамів, 70 кілограм 300 грамів. До турніру зі змішаних єдиноборств залишилося менше доби. Бійці мають пройти контрольне зважування та дізнатися ім'я суперника. Весові категорії 65 кілограм, 70 кілограм, 75 і 80. В 65, 70 і 75 у нас пройде 4 пари бойов. Да, і в весовій категорії 80 кілограм буде 2 пари бойов. Більшість бійців з України, однак є іноземні гості. Наприклад, Моял, хлопцю 25, на змагання приїхав з Ізраїлю. Боєць зізнається, жеребкуванням задоволений. Бій має бути видовищним, хоч і складним. Про турнір я дізнався від свого менеджера. Перед поєдинком почуваюся чудово. Особисто свого суперника не знаю, однак дивився записи його боїв. Гадаю, поєдинок буде цікавим. Ім'я свого візаві дізнався Олександр. Запевняє, перед зважуванням неабияк хвилювався, намагався скинути вагу. І спеціальні вправи дали вагомий результат. Тепер головне – уважно вивчити суперника. Суперник дуже достойний. Жеребьовка дуже цікава і дуже інтригуюча, тому що, як би сказати, до самого останнього моменту ти не знаєш, що в тебе буде суперник. Особу свого суперника бійці дізнавалися тільки після зважування. Організатори переконують, жеребкування – це своєрідне страхування від договірних поєдинків. Це протокол взвішування, де показано весовий, вес бійців, які вони показали тут. По суті, тому ми судимо, вони пройшли взвішування, взяли свій вес чи ні. Ну, і, звісно, щоб все було в рамках правил. Чесно для бійців. Слідкуватимуть на турнірі не тільки за фейерплей, але й за станом здоров'я учасників. На змаганнях чергуватимуть лікарі, а перед зважуванням бійців оглянув Катмен. Ми бійців осматривали на предмет всяких заболівань, видимих на кожі, для того, щоб вони всі здали нам справки, гепатит С, гепатит Б, ВІЧ. Тобто у кожного є страховка на случай травми. Звісно, абсолютно всі будуть обслужені на турнірі професіональної бригади медиків, яка буде присутствувати на турнірі. Якими будуть поєдинки і хто здобуде перемогу, стане відомо вже завтра. Початок турніру о 19:30. Богдан Вербицький, Павло Лисенко. Подробиці телеканалу «Інтер».